Вітаю вас вівторок, 17 вересня, частими дня на телеканалі «Волиню». У студії для вас працює журналіст Олена Чернуха, тож радо вітаю усіх, хто разом з суспільним телебаченням в Волині цієї пори. У Луцьку боржникам заводу почали нараховувати пеню, інформує офіційний сайт комунального підприємства «Луцькводоканал». З минулого тижня боржники за послуги водопостачання і водовідведення отримують окремі рахунки з сумою пені, яку необхідно оплатити. Як йдеться у повідомленні, право нараховувати пеню за несвоєчасну оплату послуг житлово-комунального підприємства передбачив новий закон України про житлово-комунальне господарство. Отож, за який період лучанам буде нараховуватися пеня, чи можна борг реструктурувати, аби не з'явилася пеня, і, власне, що для цього треба зробити, а також яку веде роботу підприємство «Луцькводоканал» із боржниками. Усі деталі сьогодні ввечері у темі дня будемо з'ясовувати з нашим гостем. Радо представляється Віктор Гуменюк, директор комунального підприємства «Луцькводоканал». Вітаю вас в нашій студії. Тож не перемикайте, аби дізнатися подробиці з перших уст. Нагадаю глядачам, що наша телефонна лінія уже відкрита для ваших запитань. Чекаємо їх за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Набирайте код міста Луцька 0332-77-0242. Також можете залишати власні коментарі або запитання на офіційній сторінці телеканалу «Є Волинь» у мережі Facebook, або ж телефонуйте нам на Skype, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Онлайн ми також і на офіційній сторінці телеканалу «Є Волинь» у мережі Інтернет. Отож, розпочнемо з найголовнішого, пане Вікторе. Чи правда, що у Луцьку, власне, боржникам заводу почали нараховувати пеню і, власне, відколи? Ну, дійсно, ми почали пеню нараховувати, хоча в нас таке право з'явилося ще з 1 фактично травня, це вже коли остаточно вступив в дію закон про житлово-комунальні послуги, попри те, що він визначає, ну, реально він вступив в деяких своїх частинах ще з 1 січня, і в тому числі, що з 1 січня можна нараховувати пеню на ті борги, які утворилися. Пеня вона була завжди. Тут немає ніякої проблеми, це не є щось таке там нове чи ноу-хау, але в свій час просто не було визначено розмір пені за житлово-комунальні послуги. Відповідно, спеціальним законом про житлово-комунальні послуги цей розмір визначили, тому що завжди було в всіх договорах написано, що пеня нараховується відповідно до законодавства України. Так як законодавство не було визначено, саме розміру пені, тому це питання було в завішеному такому стані. Але на сьогоднішній момент вона є визначена, попри те, що це невеликий розмір, певною мірою такий, як то кажуть, лише легко стимулюючий. Але водночас має бути все-таки відповідальність за несвоєчасну оплату. Власне, від якої суми пеня нараховується і який, власне, який облік її, розкажіть? Ну, пеня нараховується за 0,01% за кожен день прострочки платежу. Не має залежності на сьогоднішній момент від суми заборгованості. Тобто боргом вважається та сума, яка не сплачена у визначений законодавством термін. Відповідно до закону про житлово-комунальні послуги, термін там визначається до 20 числа наступного місяця. Тобто ми, як надавач послуг, повинні облікувати за календарний місяць попередній, виставити відповідний на рахунок, і споживач його зобов'язаний сплатити до 20 числа. Однак в місті Луцьку є ще розпорядження, воно вже досить таке, ну, давнє, яким визначається, що термін сплати до 30-го, там, наприклад, до останнього дня наступного місяця. Але тут потрібно наголосити на тому, що дата поступлення дати оплати вважається дата поступлення коштів від споживача на рахунки підприємства-надавача послуг. Так як в нас є банківське обслуговування, так зване розрахунково-касове обслуговування, тобто будь-який платіж він має пройти тільки через банк, у них також є певні свої регламентні, як то кажуть, регламентний час, коли вони мають право перерахувати ці кошти. В більшості випадків це відбувається майже на наступний день або через день, але разом з тим, по законодавству, вони можуть 10 днів, платіж може бути перебувати в банку. Тому я просто закликав би, щоб сумлінні платники, а у нас є 94% – це тих людей, які постійно, справно платять у визначений термін, щоб не відкладали на останні дні, щоб просто потім не були невеликі нарахування суми по пені, бо воно все одно неприємно. Тобто неважливо, яка сума боргу, якщо людина кілька днів навіть протермінувала звичайну оплату за житлово-комунальні послуги, пеня вже нараховується. Так, тобто, якщо кошти поступили на 3 дні пізніше, тобто, наприклад, якщо споживач за серпень місяць заплатив 2 жовтня,
кошти прийшли 4 жовтня, то є 4 дня, це вже протермінований платіж. Як, от, власне, пеня нараховується? За кожен день, уже, коли йде фактично борг? За кожен день просрочки нараховується на залишок суми непогашеного боргу, нараховується 0,01%. Скажіть, загальна сума боргу по пені не може перевищувати суму боргу. Як інформуєте, власне, споживачів про появу пені? Це окремі листи на домашні адреси чи як? Якщо ми говоримо, от, власне, про тих злісних боржників. Злісні боржники – це в тих, в кого велика сума. На сьогоднішній момент в місті Луцьку, наприклад, діє так звана єдина квитанція. Коли ми приходимо в банківське відділення, ми бачимо об'єднану квитанцію всіх надавачів послуг. Відповідно, на сьогоднішній момент в порядку 300 людей по місту Луцьку за серпень місяць нарахування, тому ми і задекларували, що з 9 вересня – це та дата, коли ми фактично передаємо бази даних, всі нарахування для міських обчислювальних центрів, для того, щоб вони зробили цю структуровану квитанцію. І вже там є окремий рядок, де прописано пеня за послуги водопостачання. Я думаю, що там незабаром появляться інші надавачі послуг. Ну, тобто для них окремих листів про те, що у них пеня йде за тим боргом, який вони не платять, там, наприклад, уже кілька місяців, для таких злісних боржників ви не надсилаєте? Ні, дивіться, тут справа в тому, що я кажу, що по місту Луцьку у нас є єдина квитанція. Тобто ми там всі споживачі бачать всі електронні рахунки так звані. Тобто це відповідно до законодавства. Ми як надавач послуг маємо надати або паперову квитанцію, або електронний формат квитанції. Єдина квитанція – це є так звані електронні квитанції, які об'єднані, тобто для зручності. Наприклад, ми ще обслуговуємо 15 сіл. По селах ми розносимо рахунки, тобто нарахування. І якщо в споживача, який знаходиться в межах сільській місцевості, в нього виникне пеня, йому буде додатково ще одна бумага, один папірець. Це вже буде окремий рахунок для сплати по пені. Пеня буде зростати? Так. Як я зазначив, пеня буде зростати до тих пір, коли її розмір не стане рівним сумі боргу. Тоді пеня вже призупиняється і нараховане. От ви, власне, кажете, 94% сумлінних платників – це ті, фактично, хто вчасно платить, так, за комунальні послуги? Хто вчасно платить, немає жодної заборгованості. Дуже багато, як кажуть, у нас споживачів, як тільки з'являється нарахування, 9 числа вже всі йдуть, сплачують. Тобто, ну, в залежності від того, який статус споживача, якщо там люди-пенсіонери, які отримують, вони більш-менш прив'язуються до дати отримання пенсії. Більш випадків вона там до 18 числа, тобто стартує з 10-го, може навіть раніше. Але вони в цей термін, вони всі оплачують всі комунальні платежі, тому що є таке, як то кажуть, трішечки заполітизоване бачення, що ті, хто не платять, це люди з малими доходами. Це абсолютно не так. Самі справні платники – це пенсіонери. Це люди похилого віку, які до цього привчені, вони і показники передають своєчасно, і плату проводять своєчасно, і так далі. Є категорія споживачів, це ті, які деколи призабувають. Це воно більше стосується молодих людей або зайнятих людей. Тому для них, ну, там певне нагадування і певна та невелика пеня, ну, слугує певним уроком для того, щоб не допускати цього. Але є категорія, це звання так, системні боржники. Скільки їх отих злісних боржників? Їх в реальності таких дуже проблемних, це десь 4,5 тисячі. Ну, це складає 4%, 4-5% від загальної кількості, тому що ми обслуговуємо 85 тисяч споживачів. Скільки вони боргують наразі? Наразі вони боргують, це реально їхній борг. Це не є борг там 85 тисяч. Вони реально боргують саме ця категорія споживачів за всю історію взаємовідносин, тому що ніхто борги там не списує. Навіть незалежно від того, що тоді були і тарифи дуже дешеві, на сьогоднішній момент складає 13 мільйонів гривень. Тобто це є певна проблема, тому що фактично вона вже навіть трішки цей борг більший, ніж місячна наша реалізація на даних послуг. Відповідно, на цю суму неотриманих коштів ми не можемо там закупити обладнання, закупити матеріали, якісно десь провести відновлювання роботи і так далі. Тобто вони створюють передумови для проблемної роботи підприємства. Це ненормально. І тому з ними потрібно, як то кажуть, вижимати і все-таки забирати ті кошти. Про боротьбу з боржниками поговоримо трішки пізніше. От, власне, право нараховувати пеню за несвоєчасну оплату послуг житлово-комунальним підприємствам, як йдеться, власне, на офіційному сайті Луцької міської ради, передбачив новий закон України про житлово-комунальне господарство. Пеня становитиме 0,01% від суми боргу, власне, за кожний день протермінування. Її нараховуватимуть за борги, що виникли з 1 травня цього року. Подробиці у матеріалі наших колег з Тернополя.
Це відділ розрахунків з населенням комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Микола Горшков прийшов, аби дізнатися, яка у нього заборгованість за тепло та гарячу воду. Ми просто не спроможні заплатити, бо в мене пенсія 2500, а в жінки 1400 було з чимось. Заборгованість вийшла, тому що ми більше, ніж 20% не можемо платити. Просто не можемо, бо жити треба ще. Інженер-контролер відділу збуту Валентина Штик підрахувала, скільки доведеться заплатити чоловікові після нарахування пені. Якщо приблизно людина має 2 тисячі боргу, якщо вона своєчасно не заплатила ту суму, то їй десь до, якщо брати в середньому 30 днів в місяць, то десь буде до 60 гривень в місяць їй нараховувати, ну а за рік відповідно за 12 місяців десь буде 720 гривень нараховане пеня. Це тільки на 2 тисячі, якщо більше, відповідно, буде більше. Це центральне відділення поштового зв'язку на вулиці Чорновола, 4. Тернополянка Галина Красновська оплатила за комунальні послуги. Каже, намагається не допускати заборгованості. Бо як не заплачу місяць, я з боргу не вилізу. Запровадження пені Галина Красновська коментує так. Для тих багатів ту пеню давати чим побільше, ну не для бідних пенсіонерів. Чи збільшилася кількість тернополян, які оплачують борги за комунальні послуги, ми запитали в оператора центрального поштового відділення Оксани Град. Розрахунки залишаються на такому самому рівні. Вони ще, напевно, не всі ознайомлені з цією інформацією. Це тема дня на телеканалі «Волиню» у прямому ефірі з Віктором Гуменюком, директором комунального підприємства «Луцькводоканал». Говоримо про нарахування пені за невчасну оплату, власне, житлово-комунальних послуг, зокрема, за холодну воду. Пане Вікторе, от, власне, ви побачили сюжет наших колег з Тернополя. Хотіла б з'ясувати, от кажуть, що на відділенні поштового зв'язку так у Тернополі, що люди ще не всі знають про, власне, не знайомі з інформацією про нарахування пені. І говорити фактично про те, що борг зменшується, неможливо. Оця сума 13 мільйонів, вона зросла частково з цього року, чи це борг, який формувався роки? Ну, я, як то кажуть, на дві складових відповім. Те, що люди, які знаходяться в поштових відділеннях, не знають про пеню, це об'єктивно. Тому що вони не можуть про неї знати, тому що вони приходять і постійно платять. І їм, чи буде пеня, який розмір, для них ця роль абсолютно ніякої не грає. Так, як ми з вами обговорювали, що є проблема в 4-6% людей, точніше споживачів, які не платять системно. Тобто їх в поштових відділеннях, в банки з установок, в Ощадбанку, в Приватбанку, ви їх не побачите, вони туди не ходять. Відповідно, для них вже там, як то кажуть, застосовуються трошки інші методи, ну і в тому числі пеня, яка потім все-таки призводить до дуже суттєвого фінансового навантаження. Що стосується зниження заборгованості, воно не відбувається, але постійно відбувається приріст заборгованості. Чому? Тому що та категорія, яка не платила, вона і наразі не платить. Влітку борг збільшився чи зменшився? Фактично, якщо брати, є деяке таке коливання, це серпень місяць, тому що дуже багато хто у відпустках, дуже багато готуються до школи, дитячих садочків, і деколи останні дні вони йдуть провальні з точки зору оплати, але потім за 3, 4, 5, 10 днів вересня місяця це все вирівнюється. Скажіть, будь ласка, загалом, чи можна нарахування пені споживачеві, от, власне, скасоване бути, от, власне, це рішення і за яких умов? Усі речі, якщо виникає певний спір, він в будь-якому випадку вирішить тільки в судовому порядку. Тобто списання пені, воно може бути певною мірою проведено за зверненням пеня, саме пеня, не нарахування за саме послугу, а пеня, вона може бути проведена, якщо споживач звернувся до комунального підприємства, наприклад, і воно може бути розглянуто в індивідуальному порядку, і ми можемо цю пеню, як то кажуть, списати, вивести її з обліку, тому що ми на це не потратили кошти. Ми, тобто, не можемо списати кошти. Наприклад, якщо це йдеться про пільгові категорії, ні. Закон це, один для всіх. Да, це тільки може бути, як то кажуть, в виключних випадках, коли ми досягаємо згоду, тому що у нас є різні форми, наприклад, та ж реструктуризація суми. Коли споживач приходить, він визнає вже, він прийшов, він визнає борг, він готовий його частинами сплатити, але разом з тим в нього є ще нарахована пеня, яка вже йому є непотяжною. Відповідно, ми можемо це визначити вже на своєму рівні, в дійсності,
сказати, що якщо борг оплачений, ми тоді далі списуємо пеню. Є там певна процедура, по ньому можна списати без жодних проблем, кажу, тому що ми не понесли витрати. Що стосується послуги за водопостачання, ми цього зробити не можемо, не може бути списаний будь-який борг, тому що це понесені витрати, підприємство, працювали люди і так далі. Тобто він має бути або за рішенням суду визнаний, що його він не підлягає стягненню, лише в цьому випадку. 770242 – це номер телефонного прямого ефіру. І, власне, маємо запитання перше від глядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Запитуйте, будь ласка. Мене цікавить таке питання. Я передаю показники постійно і плачу по тому, які нараховані. В червні місяці у мене появився борг 91 гривня. Я зателефонувала в водоканал, мені пояснили, що я не використала субсидію, і держава в мене, ну, водоканалу забрала ці гроші, то вони забирають їх від мене. Це справедливо, так чи ні? Дякуємо за ваше запитання і за ваш дзвінок. Так, це абсолютно справедливо, це абсолютно законно. Проблема в чому полягала? У нас фактична монетизація субсидій, тому що ще на сьогоднішній момент пільги залишаються так званих клірингових розрахунках, тобто коли пільга не дається безпосередньо не людині, а кошти заходять вже напряму на підприємство. А нині ситуація була з субсидіями, тому що субсидія надається на фактично використану послугу. Але протягом періоду надання субсидії при схемі, коли кошти йдуть повз людину, а напряму на підприємство надавач послуг, держава надає постійно призначену норму. Проходить період, і ми на 1 травня повинні звіритися свого роду з громадянином, подати державі, тому що це держава дає кошти цій людині, але ми повинні подати державі правдиву інформацію, скільки ця людина використала реально. І у разі, якщо людині давалися постійно кошти, вони лягали на особовий рахунок, але не було використання, але вони з кожного місяця покривали якби поточну оплату, частково покривали, і людина цієї суми не бачила, ми мусимо показати державі, що ця людина, їй надали, наприклад, субсидії на 800 гривень, а вона використала тільки 500 гривень. 200 гривень має бути повернуто назад в державний бюджет України. Тобто ці 90 гривень, звичайно, особов... треба заплатити, правильно? Так, так. Борг це, нікуди не зник. Це така проблема, вона якраз виникла, її не буде, коли буде правильна адресна допомога, це повністю монетизовані пільги і субсидії, коли у відносинах між отримувачем соціальних гарантій людиною, громадянином, і державою нема посередника. Тоді все прозоро. Людині дали кошти, і тоді вже держава навіть не забере. Якщо людині призначена субсидія 100 гривень на воду, держава їй дала 100 гривень, людина нічого не використала, держава в неї вже не забере. А при схемі, коли ці кошти заходили на підприємство безпосередньо, то ці кошти мають бути повернуті в кінці опалювального періоду. Нагадаю глядачам, що ми говоримо про пеню, яку нараховують відтепер за новим законом про житлово-комунальне власне господарство боржникам, зокрема за воду, і з директором комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктором Гоменюком. Маєте запитання, набирайте номер телефону, який ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, це 0332770242. Продовжуємо наш ефір далі. Що думають лучани, власне, про нарахування пені за невчасну оплату житлово-комунальних послуг? Про це дізнавався мій колега Микита Чибор на вулицях обласного центру Волині. Думки жителів Луцька прямо зараз у прямому ефірі. Мене не грузить мені, а ті, хто пеня не платить, хай я б їм дала б в 100 раз більше. Тому що я получаю 2000 пенсію, і я мушу заплатити за ті послуги, за все, бо я знаю, що треба. Я чесно плачу, то мене якось це питання, знаєте, не цікавило. А взагалі-то я підтримую те, що люди повинні своєчасно платити. Гроші вертаються державі, держава щось знову починає крутитися. А так, я знаю декілька людей, які вже дуже великі борги мають. І я не бачу цих з боку, знаєте, бажання своєчасно
розрахуватися. Підтримую, тому що є багато є людей, які не сплачують, а є певні люди, які постійно платять. Тому треба вирівняти, щоб була однакова рівність. З однієї сторони підтримую, а з іншої сторони то не зовсім підтримую. Тому що бувають різні обставини. Людина може заплатити, а й на дня пізніше. А її за це вже оштрафують, чи там обріжуть їй світло і так далі. У мене був випадок такий у знайомих. Вони платили завжди вчасно, раз затримались, їм одрізали світло. А з другої сторони, ну а як іще з порушниками боротися? Якщо зарплати получають вчасно люди, якщо получають вони вчасно, то треба і платити вчасно, я думаю, за комунальні. Хто не платить, то він платить не буде. Він буде затягувати, а хто платить, то той буде платити. Тобто ви вважаєте, що навіть штраф ніяк не зупинить? Зупинить тільки трохи. Якщо виходити з загального принципу, вважаю, що це в принципі правильно, тому що треба зобов'язання виконувати вчасно, бо я сам адвокат. Тому я думаю, що в цьому контексті правильно, але що стосується громадян, які просто не мають можливості це робити в силу певних причин, то, напевно, це неправильно. Тут, напевно, було б доречно виходити із того, що певна категорія населення пеня не може нараховуватися, так, а для іншої категорії населення, яка не попадає під якісь пільги, так, то це мало би мати місце. Це тема дня у прямому ефірі про пеню, яку, власне, тепер нараховують боржникам за невчасну оплату житлово-комунальних послуг, зокрема, холодну воду. Говоримо з Віктором Гуменюком. Як прокоментуєте, власне, думки лучан? Ну, ви бачите, судячи з сюжету, всі повністю підтримують, тому що це є дійсно правильно. І всіх тих людей, яких опитував Микита, я думаю, вони всі справні платниками. Одне хотів би зазначити ще додатково, що коли у людей недостатньо коштів, для цього є субсидія. Є інша категорія, коли є пільги на оплату. Тобто соціальний захист в частині комунальних платежів, він є дуже потужний в Україні. Фактично, у нас на сьогоднішній момент більше 10% люди не платять, пенсіонери, більше 15% працездатного віку з сімейного бюджету вони не повинні сплачувати за житлово-комунальні послуги. І навіть якщо виникає ситуація, коли з різних обставин в людини, справного платника, виникає певна проблема, все може бути. І якщо людина звертається і це говорить, її питання буде вирішено однозначно. Тобто це буде або відтермінування, або, як то кажуть, гарантія в тому, що він 3 місяці не платить, але ми пені не нарахуємо. Ми це можемо зробити, свого роду договір або реструктуризація, або договір відстрочення платежів. Тоді просто фактично пеня не буде нараховуватися ні автоматично, але якщо людина ці зобов'язання свої виконує вчасно, все далі буде нормально. Дякую вам. Маємо запитання від глядача. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Ну, добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, попередній глядач вам задавав питання, що дорахування якоїсь там суми було в квитанції. І стикнулася я з таким же. Мене було 160 гривень. Ми платимо вчасно, не пені, нічого нам не нараховується, бо ми не є боржником. І ми ніде не зверталися. Це відказ. І це немала сума, 160 гривень для нас, двох пенсіонерів. Я не розумію, що відкривати кран і хай прямо тече вода чи що, бо я не використала тих кубів. І, по-друге, я би хотіла, якщо пеня і якісь інші дорахування у квитанції були іншою графою, щоб я бачила, за що я плачу. А так чоловік пішов, заплатив і 160 гривень переплатив. І нема ніде, воно не підлежить обжалуванню. Дякуємо вам. Квитанція щодо оплати пені, як я вже зазначав, воно йде окремим рядочком, і людина повинна зорієнтуватися, побачити, що є певні нарахування в пені. Що стосується повернення невикористаних субсидій, це є загальний порядок, він визначений порядком надання субсидій населенню. І тут це не є якась там, то кажуть, наша забаганка, це є чіткий облік державних коштів. Дехто, дійсно, як дозвонювач зазначили, що всі думають, що треба там випускати воду, щоб використати ту норму. Це абсолютно цього не потрібно робити, треба воду використовувати раціонально, бо її не так-то й багато, попри на її дешеву ціну. Але суть немонетизованих субсидій полягає в тому, що людині досить складно відслідкувати. Тобто в неї гроші постійно поступають на особовий рахунок, але це не її кошти, це кошти держави. І далі йде кожного місяця звірка, скільки людина використала, і виводиться сума так званих невикористаних субсидій. При монетизованій схемі ці вже кошти людина не повертає.
Тобто вона отримала, може, я таке зазначав, може не користуватися послугою, але це вже будуть її гроші. Час але... ефіру добігає кінця, тому давайте насамперед. Чи можна борг реструктуризувати, щоб, власне, людині не нараховували пеню? Що для цього треба зробити? І за якої умови, якою має бути сума боргу, щоб її, власне, його можна було реструктуризувати? Якщо є заборгованість, будь-який споживач може звернутися в центр обслуговування клієнтів на Соборності 25 з відповідним поданням щодо укладання договору реструктуризації. Це є шлях вирішення, якщо він цей договір укладає. Тобто неважливо, яка сума, так? Неважливо, яка сума. У нас загальне правило, яке надано працівникам, наприклад, в центрі обслуговування, укласти договір без там погодження від керівництва. Це на 6 місяців. При умові 30% сплати суми боргу. Якщо ж у людини дуже велика сума боргу і складаються ті обставини, що вона не може реально проплатити, виконати ці умови, тоді вони подають просто відповідне клопотання, заяву з проханням відійти від цих термінів, пропонують свої терміни, як вони можуть це погашувати, воно приходить до керівництва. Ну і в більшості випадків, якщо в людини відносно хороша історія, вони з цього задовільняються, укладається договір реструктуризації і далі на цю суму боргу пеняльне нараховується. Які документи людині треба з собою мати, якщо от власне... Ну, паспорт, ідентифікаційний код і право власності на житло, тому що може помінятися там особовий рахунок власників. Дякую вам за те, що знайшли час, можливість завітали до нашої студії. Нашим глядачам дякую за увагу. Нагадаю, це була тема дня у прямому ефірі на телеканалі «Волинь» про пеню, яку, власне, почали нараховувати у Луцьку боржникам заводу. Говорили у цій студії сьогодні впродовж останніх 26 хвилин із Віктором Гоменюком, директором комунального підприємства «Луцькводоканал». У студії для вас працювала журналіст Олена Чернуха. Гарного вам вечора. До наступної зустрічі в ефірі.